«Ти прийшов з війни зовсім іншим», – казала військовослужбовцю-контрактнику його мати, коли Максим повернувся зі служби. Чоловік каже, протягом року він погано спав, дратувався і вважав, що його в цивільному оточенні не розуміють. Мама казала, що як я прийшов з війни, то я дуже сильно змінився, але я не хотів цього розуміти, я хотів сам якось з собою справитись. Скромняшка до армії, спокійний, веселий, а потім як вже звідти прийшов, то дуже був агресивний. За його словами, після раптового і неконтрольованого нападу страху він таки наважився піти до психолога. Розповідає, ходить на зустрічі від травня і відчуває в собі зміни. Помічає їх і психологиня Оксана. З яким емоційним станом він звернувся і який емоційний стан зараз? Це є велика різниця. За її словами, найчастіше по допомогу в центр звертаються ветерани та їхні рідні. Коли військові повертаються в цивільне життя, наше цивільне життя не кожен готовий прийняти. А військовим потрібно дуже важливо пройти цей період адаптації. Оксана каже, працює у більшості з військовослужбовцями без вихідних тут, у центрі, з тими, які на фронті, онлайн. А Ганна, мати двох дітей, відвідує заняття батьківства без стресу. Каже, хоче набути життєвої стійкості. Після першого заняття я зрозуміла, що багато чого я роблю неправильно. Віддаюсь повністю своїм дітям, а це я роблю неправильно, тому що я сама людина, особистість, і треба приділяти час для себе. Психологиня Катерина розповідає, з колегами працює з різними людьми, бо звернень дуже багато. Одна із груп, яку нещодавно створили родичі зниклих безвісти. Досить складна група, піднімаються дуже важливі питання, де вони допомагають один одному, мають можливість висловитись саме в тому колі, в якому їх розуміють. Тому що одна з основних таких потреб – бути почутими. Від 1 травня й дотепер психологи і соціологи Красилівського центру життєстійкості надали понад 2000 послуг, розповідає його соціальна менеджерка Марина Березюк. За її словами, ремонт та оснащення комунального приміщення колишнього підвалу поліклініки коштувало понад 1 мільйон гривень. Це пілотний проект Міністерства соціальної політики, який реалізується в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я та як першої леді Олени Зеленської. У квітні 24-го року наша громадська організація «Рука допомоги Красилівської громади» взяла участь у конкурсі надавачів соціальної послуги з формування життєстійкості. І ми виграли цей проект, цей конкурс. І вже наприкінці квітня ми отримали фінансування від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. І з 1 травня ми успішно реалізуємо даний проект. За її словами, таких центрів на Хмельниччині разом із Красилівським працює 6. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.